kelet-ukrajnai események, sajnálatos események. Бізом вена нам відомо про складне становище на сході України, але вважаю, що вчорашні події на Мукачівщині ніяк не зв'язані із східними подіями. І я дуже сподіваюся, що влада і міліція найближчим часом розбереться із цією подією, дасть їй належну оцінку. І ще раз підкреслю, що вони на його думку ніякого відношення до подій на сході держави не мають. Карпатояро валу ескалалудаша. Офіційних заяв поки що немає, але надзвичайно обурило і стривожило угорську спільноту і, думаю, всіх мешканців Закарпаття, те, що вчора произошло на території Мукачева. Адже війна чи такі вбивства, військові конфлікти до цього часу були відносно далеко від Закарпаття, а вчора вони прийшли на нашу землю. І те, що от все ж таки правоохоронні органи, вони не змогли це попередити, то що це произошло, адже це була велика група достатньо, вона напевно прийшла із за меж Закарпаття і мали б вони відстежити, що де вони і куди йдуть, і прийняти відповідні міри. А друга, це що ще занепокоїть, мабуть, ще більше, що по інтернету, навіть по телебаченню, чи люди, які засідають в українському парламенті, вони якось говорять про те, намагаються оправдати такі дії, що якісь військові формування під будь-якими знаменами мають право стріляти по міліції і мають право робити такі безпорядки серед мирних мешканців Мукачева. Це надзвичайно обурює і надзвичайно занепокоїть.